Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми от прочитали дві історії. Перша історія називається Ізраїль. Точніше, Йосип продає хліб у Єгипті. А друга — смерть Якова. Зараз нас чекає стаття, історія, точніше, яка називається «Важкі дні». Ну що, поїхали? Минуло майже 400 років. Йосип і його брати вже повмирали. На той час від Ізраїля в Єгипті надзвичайно намножився наступний фараон, який вже не пам'ятав Йосипа, сказав: «Ізраїльський народ, чи сильніший і дужчий за нас, якщо почнеться війна, він може з'єднатися з нашими ворогами і озброїтись проти нас». І він наказав виснажувати ізраїльтян тяжкою працею. Проте народ зростав і далі. Тоді він звелів повитухам убивати всіх хлопчиків, які народжувались в ізраїльтянок. Однак ті боялись Бога і не йшли на злочини. Тоді фараон наказав кожному хлопцю, який народиться в євреї, і укидати до річки. Ми от в попередній серії таке питаннячко задавали. Точніше, зараз вам таке питаннячко подам. Як вам подобається от читати більше от такі великі книжки, от тяжкою, які вдаються в Біблію? Ми вже скільки читаємо, сьогодні от 24-та серія, і ми дійшли лише до 69-ї сторінки. Ну от, пишіть цифру 1, якщо вам подобається отак, якщо в день по одній статті. Або пишіть цифру 2, якщо в день це по 2, 3, а то і більше. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Нас чекає тепер стаття, яка називається «Хлопчик у кошику». Поїхали. В одній єврейській родині народився хлопчик. Мати ховувала його 3 місяці. Але, побоюючись фараонових слуг, вона все-таки змушена була розлучитись з дитиною. Вона поклала хлопчика до черетяного кошика і залишила біля берега. Її старша донька стояла неподалік, спостерігаючи, що з ним станеться. Тієї пори до річки вийшла фараонова дочка. Вона побачила кошик із немовлям і змилосердилась над ним. Це ж це з єврейських дітей, вирішила вона. Тут до неї підійшла сестра хлопчика і запропонувала їй привезти годувальницю для малюка. Дочка фараона погодилась, і дівчинка привела власну матір, котра й вигодувала його. Коли хлопчик підріс, його відвели до фараонової дочки та назвали його Мойсеєм і виховала як власну дитину. Коли ж Мойсей виріс, він не міг спокійно дивитися, як єгиптяни утискують ізраїльтян.
одного разу, побачивши до єгиптян б'є, побачивши, що єгиптян б'є єврея, він заступився за нього і вбив кривдника. Фараон довідався про це і хотів стратити Мойсея. Тоді Мойсей змушений був утекти до Мідіянського краю. Там він взяв собі за дружину Ціпору, дочку місцевого священника, і вона народила йому сина. Ну, от ви бачите, ми прочитали дві статті. Перша стаття називається «Важкі дні», а друга «Хлопчик у кошику». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Господь з'являється Мойсеєві». Ну, це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!